23 мільйони гривень, але це лише половина необхідних грошей. Так, Національна служба профінансувала єдиний на Волині стаціонар для лікування хворих на туберкульоз. Цих коштів, кажуть медики, на зарплату працівникам не вистачить, не кажучи вже про якісну терапію. Профільні чиновники проблеми не бачать. На їхню думку, сума для цього закладу цілком достатня. У свою чергу лікарі звернулися до президента. І сьогодні міністр охорони здоров'я Максим Степанов визнав, майже 1000 лікарень недофінансовані. Цьогоріч отримують менше грошей, ніж 2019-го. Ми закрили дві периферичні лікарні. Таку вимушену та болючу оптимізацію провели медики, готуючись до другого етапу реформи. На всю область тепер діє один тубдиспансер у Луцьку, де також закрили частину відділень, а майже половину працівників звільнили. Тепер одна медсестра на два відділення. Медперсоналу в нас скоротило, нас додавалося роботи. У цьому відділенні хірургії, яке об'єднали з реанімацією, за рік проводять більше 200 операцій. Тут рятують важких пацієнтів, за яких через туберкульоз в звичайних лікарнях не беруться. У нас обучений персонал, у нас є база. Оптимізація – це хороша штука, але тільки в окремих випадках. Є межа тої оптимізації, де переходити ту межу вже опасно для наших всіх людей. Та грошей, які Національна служба здоров'я виділила на єдиний в області стаціонар для хворих на туберкульоз, лише половина від потреби, скаржиться керівник закладу. Цих 20 тисяч не вистачить навіть на зарплату, не кажучи про утримання закладу та якісне лікування хворих. Я вам відповідально заявляю, що якісно пролікувати хворого менше ніж за 100 тисяч гривень на одного хворого за 100 тисяч гривень просто неможливо. Це або інакше це буде називатися фікція і знову ж таки обман і пацієнтів, і спільноти. Обурені таким фінансуванням, медики навіть записали відеозвернення до президента. За що транспортувати хворих? За що харчувати хворих? За що проводити обстеження? Володимире Олександровичу, ви декларували, що повинна бути підвищена увага до медицини. Будь ласка, дайте відповідь, що це за така реформа. Та в Національній службі здоров'я твердять, 23 мільйони гривень на цей заклад цілком достатньо. Мовляв, формували суму згідно з витратами за попередні роки, ще до оптимізації. Чи має кожен з хворих на туберкульоз перебувати в лікарні 9 місяців? Відповідь – ні. На жаль, у нас в Україні є такі топ-диспансери, які невиправдано довго тримають у себе пацієнтів, не переводячи їх на амбулаторне лікування. Це неефективне використання коштів. Та вже четвертий місяць у цьому закладі лікується від туберкульозу Володимир. І хвороба поки не відступає. Через 2 місяці ми зробили контроль, і бациловиділення не прекратилося, продовжується. Тому йому ще продовжили. За 2 місяці абсолютно не вилікуєш його. Володимир сам звернувся до сімейного лікаря, коли почав суттєво втрачати вагу та погано почуватися. Та тепер, каже, поки повністю не одужає, додому не поїде. Швиденько це не вийде, щоб попасти додому і когось опять заразити, щоб сім'ї, навіть в мене є вдома 2 малих дітей, то щоб їх заразити, вони сюди попали, я не бажаю цього. В лікарні взялися поліпшувати й умови. Ремонтують палати та приміщення, до яких десятки років не доходили руки. Та через брак фінансування тепер усі роботи під питанням. Владислав Круглов, Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти. ICTV.